Привіт! Я будую AI-платформу для пошуку шаблонів документів публічно зі всіма помилками і фіксами. Сьогодні я перестаю просити у моделі готовий HTML і даю їй схему. А бонусом я буду показувати, верніше мій асистент буде показувати в реальному часі, що він робить. Минулого разу ми вирішували проблему безпеки, а сьогодні будемо вирішувати проблему контракту виводу. Зараз я покажу, як це виглядає у нас у коді. На екрані ви можете бачити основний промпт, який ми віддаємо нашому агенту. І ось в цьому промпті ми вказуємо, який повинен бути формат. І як ви бачите, ми його заставляємо будувати саме той формат HTML, який нас цікавить. І під цей формат були розроблені і стилі, і якщо щось зламається в цьому форматі, якщо модель згалюцинує, наприклад, і віддасть не той клас або не той тег, то наш UI весь попливе. Так бути не повинно. Має бути навпаки, модель віддає дані за схемою, а HTML будує вже мій код. Обмеження живе в шляху генерації, а не в проханні моделі. Тепер давайте запустимо наш фікс. Я підготував промпт для фіксу цієї проблеми. Зараз ми подивимося, що з цього вийде. По ідеї, курсор повинен прибрати весь HTML з нашого промпту, створити схему і передати цю схему в master агент. Курсор закінчив свою роботу. Зараз подивимося, що ми отримали в результаті. Як бачите, з промпту було видалено прохання віддавати в HTML. Зараз ми приймемо зміни. Тепер HTML немає в промпті. Ось наша схема. І зараз знайдемо, де вона буде тепер примінятись. Угу. Ось по факту вона буде примінятися в стрімі нашого агенту, що і потрібно було зробити. Тепер спробуємо подивитися, як він працює в реальному часі. Результат нашої роботи. Я попрошу мені показати якийсь шаблончик для ліцензійного договору. Показав івентик, що він шукав шаблони. Чомусь він перемальовує, потім міняються шрифти. Якось дивно. Зараз його запитаємо. Я йому написав, що не показує коректно івенти. При генерації відповіді на початку одні шрифти, потім інші в кінці. І починає генерувати, потім пропадає. Нехай подивиться, що не так. Зачекаємо. Дивимося, що він виправив. Що було не так? Статуси ловили лише tool call, tool result. Це неправильно. Шрифти під час стріму. По ідеї, воно має пофіксити. Давайте перевіримо. На перший погляд, висновки він зробив правильні. З HTML вроді би як все добре. Тепер дивимося нецікаві івенти. Зараз запитаю, які ще шаблони в нього є. Я от не пам'ятаю, які у нас є тут ще шаблончики. Давайте подивимося. Так, договір відчуження виключених майнових прав. Зараз він має піти до тула. Так, от показує всі івенти. Єдине, що ці івенти потрібно замапити на якусь інформацію, яка буде зрозуміла користувачу. Я попросив його
замапити результат текст івенту на зрозумілу мову для користувача і локалізувати. Тобто писати там, наприклад, на українській мові, коли буде українська. Надіюсь, в нього є доступ до словника івентів, і він зможе їх замапити. Курсор закінчив. Зробив мапінг. Тепер має бути зрозуміло, що у нас робиться. Давайте подивимося на результат. Він його вже і сам перезавантажив. Давайте повністю очистимо історію. Читаю ваше повідомлення, шукаю в базі, готую відповідь. Ну, це те, що я, в принципі, хотів побачити. Ми наткнулись на ліміт. Зараз я ні, це не ліміт. Ось така помилочка у нас. Type error. Не може прочитати значення undefined. Курсор каже, що приходять неповні об'єкти. Ну, це невеличка бага, зараз курсор її виправив. Курсор пофіксив. Були проблеми з неповними об'єктами. Давайте тепер перевіримо. Давайте ще раз все почистимо. Ага, зараз на англійській мові. Я не переключився на українську. Зараз я переключуся. Питаємо ще раз. Шаблони. Читаю ваше повідомлення, шукаю базу, готую відповідь. Це все читається з івентів, які ми отримуємо від нашого агента. Мапимо їх. Ну, виглядає коректно, швидкість, в принципі, окей. Лінки відпрацьовують. Чудово. Що ми сьогодні зробили? Ми забрали з нашого промпту прохання генерувати HTML і формат, в якому ми хотіли, щоб він генерував. Тепер ми отримуємо чисту структуру даних і вся генерація HTML на стороні нашого коду, що повинно бути. І це є правильно. Модель повинна віддавати дані, а не верстку, як було у нас до цього. Нам насправді в нашому проєкті залишилось небагато. Привести в порядок трішки UI, особливо Smart Assistant, і прикрутити платіжну систему. Якщо вам цікаво, залишайтесь з нами, підписуйтесь, а в наступному відео, я думаю, ми вже будемо підходити до завершення розробки UI-частини нашого проєкту. На все добре.